Ігор Коломойський встиг витягнути. Ми дуже раді. Гройсман дуже зрадів через прийняття бюджету. Ура! Соціальний ліфт Червоненка знову заклинив. Слава Ісу, ви ще дивите нашу програму, я її ведучий Майкл Щур. Йодо новин. Тисячі українців вийшли на вулиці, і це не Майдан. Це просто черги до банкоматів. Приватбанк більше не приватний. Приватбанк відтепер державна власність. Держава стала 100% власником Приватбанку. Керівництво Приватбанку сприйняло це трохи по-іншому. Наші акціонери прийняли рішення о согласі на проведення націоналізації. Банк – це наш ребенок. Тобто виходить, що пана Коломойського і його партнера позбавили батьківських прав на Приватбанк. Національний банк України відніс Приватбанк до категорії неплатоспроможних та звернувся до уряду з пропозицією передати цей системно важливий банк у державну власність. Так, пана Коломойського позбавили батьківських прав, бо він навчив свою дитину позичати гроші у людей, а ці гроші брав собі як кредит на вигідних умовах. Це були кредити, пов'язані з акціонерами компанії. Крім того, батьки Привату отримували гроші на дитину від держави. І нарешті вирішила втрутитись держава, котра весь цей час мовчки спостерігала. І тепер Приватбанк у сиротинці. Ми дуже раді, що Кабінет міністрів підтримав наше звернення та ухвалив рішення про перехід банку у 100% державну власність. І тепер замисліться. Найбільший в Україні банк за кредитами, депозитами, один із найтехнологічніших банків у світі, раптом оголошують неплатоспроможним. Це те саме, що дізнатися, що Ольга Фреймут вдома не миє під обідком унітазу. А треба терпіння. Ой. І важливо, це не просто дитина, а айтішний геній. Поки інші діти жебрали у людей гроші, пишучи з помилками на картонці кульковою ручкою, дитина Коломойського вже друкувала QR-код з бізнес-ідеями на 3D-принтері, катаючись на ховерборді. Хлопець так полюбився усім перехожим, що більше половини населення України почало розповідати хлопцю все. Свої номери телефону, електронні адреси, улюблені ресторани, таксі, супермаркети, торгові марки одягу та інтернет-магазини. Цей маленький талановитий засранець дізнався про нас все. А тепер все це буде знати держава. Ці рішення не є чиєюсь приватною справою. Вони безпосередньо стосуються приблизно половини дорослого населення України. Знаєте, панові Коломойському не щастить. Його футбольний клуб «Дніпро» програє. Контроль над «Укртранснафтою» втратив. А тепер ще й опіки над Приватбанком позбавили. Так і хочеться сказати. Ну що, Ігорю Валерійовичу, каву будете пити? А чого би і ні? Добрий вечір. Здравствуйте. Ну що, пане Ігорю, важкі часи настали, так? Трудне, трудне. Та нічого, ви ще всіх 10 разів купите, продасте і знову купите. Ну, як получиться. Що, попили каву? Ну, да, єсть. Заспокоїлися? Та вроді би як-то. Да, і що к вам одне. Автограф. Та жодних проблем. Прошу. От, спасибо. І ще. А я пошу. Мій екземпляр? Тепер права на це шоу належать йому. Вжух! І новий сюжет. Народні обранці провели незабутню ніч за гроші. Я хочу подякувати на цю ніч, яку ми провели спільно. А бюджетне букаке! Народні обранці знову проголосували за бюджет о 5 ранку після безсонної ночі, проведеної разом. І тепер намагаються переконати нас, що це привід для радості. Шановні народні депутати, я щиро вітаю нас усіх. Ця напружена безсонна ніч була варта того, ми схвалили бюджет на наступний рік. Отже, за логікою депутатів та Кабінету міністрів, ухвалювати бюджет вночі – це дуже добре, і їм є чим пишатися. Слава Україні! І всього нам найкращого, успіхів! Ура! От все у виступі пана Гройсмана було добре. Тих похвалив, тим подякував, і яке емоційне завершення. Але оце
Ура! Ура! Пан Гройсман пустив півня на честь року півня, що наступає? Але повернемося до бюджету. Хочеться вас занурити у весь ідіотизм ситуації. Купа людей з сумнівними знаннями у фінансах доводять себе до повного когнітивного виснаження. І в той момент, коли вони максимально не готові до прийняття важливих державних рішень, вони ухвалюють важливе державне рішення. Пане Гройсман, ми зараз вам покажемо один рекламний ролик, а потім дещо спитаємо. Подивіться його уважно. Ми з любов'ю зібрали наш бюджетний автомобіль у останню ніч. Ми не спали кілька діб. Випили літри кави, втратили відчуття реальності. Але нам вдалося прикрутити останній гвинтик о 5-й ранку. Вам сподобається наше шосте колесо? Ми замінили паски безпеки на буа тривоги. Замість двірників ми встановили квітники. І нарешті від безсоння та напруги ми вирішили прибрати остогидле та нефункціональне лобове скло. Ці геніальні ідеї спали на думку нашим інженерам у 4:28, і вже у 4:58 абсолютна більшість погодилися з цими нововведеннями. Перший внесок за цей бюджетний автомобіль – 3200 гривень. Ми собою задоволені. Слава Україні! Всього нам найкращого! Успіхів! Як казав пан Гройсман, ура! А тепер, пане Гройсман, питання. Чи купили б ви такий автомобіль? Я завжди сказав, що ви професійні бездарі. Тобто ні? Я зрозумів, що не треба вас переконувати в тому, в чому ви не розбираєтесь. І хочеться завершити цю розмову цитатою одного ура-патріота. Ура! Жух! Товстий злодій та коні курці. Чим порадував світ криміналу цього тижня? Хотіла грабити і застрял. Це новина про Путіна та Донбас? Домушник не сумел пролезть через оконную решетку. Житель мікрорайону Лазурний рішив обокрасть свою знакомую, а оказався в затруднительному положенні. Ну це він, мабуть, спочатку оказався у затруднительному положенні, а вже потім вирішив обікрасти знайому. А вже після чого застряг у ґратах на вікні. И снова, наче про Путина в Украине. Бдительные соседи не могут понять, как такое событие прошло мимо них. И соседи с этого привода высловили свое глубокое занепокоение. Он тривалий период был на улице, он спочатку не кликал про допомогу, видно, боялся. Через що має певні обмороження верхніх кінців. Не все так однозначно. Давайте подивимось на цю ситуацію з іншого боку. Ні, краще давайте повернемося до попереднього ракурсу. Але ми також маємо дбати і про права людини. У даному випадку про право половини людини. Постраждалої половини. Яка має бути доставлена у лікарню лікувати обмороження. А щодо задниці, яка відсиджувалася у теплі, то вона сяде. Вжух, і новий сюжет. Поймали вора і прив'язали к дереву. В Запорожжі дачники устроили погоню за охотником на метал. Отже, запровадження об'єднаних територіальних громад дає свої результати. Люди об'єднуючи і спільно беручи вирішувати свої проблеми. Вор успел ограбить 10 домов. Когда приготовился убегать с награбленным, его задержали дачники и привязали к этому дереву. А после устроили вору фотосессию. До чого дерева? До чого? Та це ж не те дерево! Це точно не те дерево! Тут явно не вистачає цих бокових гілочок. Ось вам і рівень журналістики. Фальсифікація дерева! За це цього журналіста потрібно прив'язати мікрофоном до ноги оператора. А взагалі у дачників непоганий художній смак. Це фото дуже схоже на картину Тіціана «Святий Себастьян». Хоча, може, він просто сильно хотів у туалет. Даний гражданин відв'язався від цього дерева, ну і почав убігати. Ну хто ж так в'яже? Цим дачникам варто було б відвідати курси шибарі. І мені вже дуже цікаво подивитися на вираз обличчя першого крадія металу, якого вони почнуть зв'язувати після того, як закінчать курси шибарі. Вжух! І новий сюжет. Прикордонники знайшли більше 40 тисяч пачок цигарок в автівці, що перевозила племінних коней з Черкащини до Німеччини. То може це не контрабанда була?
коні для власного вживання везли. Робота ж нервова. Перегони, перекур, конкур, перекур, знову конкур. Цей улов на українсько-польському кордоні рекордний. І аби перевести таку кількість цигарок, зловмисники пішли на хитрість. А звичайно, зловмисники не йдуть на хитрість. Переважно все відбувається прямо. Що везете? Та контрабанду. А, ну добре, проїжджайте. Цигарки вже вилучили і підраховують їхню вартість. Власника вантажу за спробу перевезення загрожує штраф. Коней же повернуть назад, на Черкащину. Тобто найбільше в цій історії постраждали тварини. Контрабандистам лише штраф, а коней мало того, що підставили, так ще й замість ситої багатої Німеччини відвезли назад на Черкащину. Жух! Вперше за 37 років у пустелі Сахара випав сніг. Let it snow, let it snow, let it snow. І де ж ви спитаєте потепління від цього глобального потепління? Де-де? У Запоріжжі. В Запоріжжі мешканці багатоповерхівки страждають від неймовірної спеки в квартирах і благають прикрутити опалення, бо в оселях подекуди плюс 35. Своє помешкання Валентина Антонівна називає не інакше, як парною. Ну і у чому проблема? 35 градусів? Та люди, щоб потрапити у місце, де у грудні плюс 35, платять шалені гроші. Продавайте путівки на ваш курорт. Невозможно в этой квартире находиться. Постоянно вот так стоїть на відкрите окно. Так ось у чому причина глобального потепління. Зачиніть вікно! Через ваше вікно планета перегрілася. Льодовики тануть, повені, в людей плавлять ці мізки. Брекзіт, Трампа обрали, Роше ніяк не продасть. Приватбанк націоналізували. Зачиніть вікно, не люди! Коли ж у квартирі все щільно зачинено, пітніють усі. О, нове шоу для СТБ. Пітніють усі. Переможець отримує можливість помитись. Батареї, кажуть мешканці, шкварять так, що можна опектися. Так взяться невозможно. Так і не треба їх чіпати. Чо ти їх чіпаєш? Може, вкрасти вирішив? Не чіпай! Може, комунальники так і топлять, щоб ти їх не чіпав. Ми закрили окна, здесь було градусів 35. Люди обурені вже з острахом чекають надвисоких рахунків. Ну тепер ви зрозуміли, чому вам приходять високі рахунки за опалення? Їхні 35 градусів розкинули на всіх. Смажаться мешканці у власних квартирах вже 3 тижні. Щодня обривають телефони комунальників із проханням прикрутити вентиля. А, ну тепер зрозуміло. Комунальники їм мстяться за обірвані телефони. А що кажуть представники пекла, тобто комунальники? Людям жарко, холодно, плохо, людям жарко, плохо. Так, дядьку. Холодно – погано, спекотно – погано. Я навіть більше скажу – і боляче – погано, і сумно – погано. І взагалі, коли погано – погано, тільки коли добре – добре. Фух, ай, щось око попало. Євген Червоненко звернув ще до нації. Я розумію, що ви вже забули, хто такий пан Червоненко. Пан Червоненко – це колишній міністр, колишній депутат і колишній голова Запорізької обладміністрації. Узнарідна сторона вже огнем, і все, я себе заработаю. Як бачите, звернення до народу досить відверте, і його пан Червоненко записував похапцем. І одразу після того, як не пройшов у конкурсі на посаду голови Одеської обладміністрації. Узнарідна сторона вже огнем, і все, я себе заработаю. Ніхто й не сумнівався, що він зможе заробити навіть під час глобальної всеукраїнської пожежі. Одним – продавати бензин, іншим – вогнегасники. Вони говорять, не вистачає балу, бред. Так, а на скільки питань ви відповіли? На всі. Тобто людина відповіла на всі запитання, і вони його отак викинули? Та це ж свавілля! А правильно, скільки вам? Не знаю. Ну, більше половини. А, ну тоді це не свавілля. Це, власне, і є конкурс. Ну, ви розстроєні, так? Да? Я за страну розстроєн. Не засмучуйтеся так, пане Червоненко. Країна так швидко і не могла загорітися. Почекайте хоч трохи. Хоча, знаєте, все ж таки Різдво, Новий рік. Може, дамо пану Червоненку ще один шанс? Ще один тест на пост голови ОДА? Ну, якийсь нескладний. Пане Червоненко, давайте ви просто зайдете до ліфту і поїдете додому відпочивати. І якщо вам це вдасться... Пане Євгене, якщо тримати двері руками, то соціальний ліфт нікуди не поїде. То горіть вже тоді вогнем і все. Ми собі ще заробимо. Вжух, і новий сюжет. Все-таки цей випуск останній у цьому році, і ми вирішили поговорити не про те, що телебачення думає, що людям важливо, а про те, що людям насправді важливо. Чим ви займалися весь попередній рік?
У мене була дуже класна робота, я працювала в продакшн-компанії адміністратором, але потім щось пішло не так, і зараз я працюю в Київському національному університеті. Лежав на дивані. Цього року я займався роботою в IT-сфері, в IT-компанії. Катався на байдарці. Я як копірайтер пишу тексти, а також опрацьовую фотографії. Про секс не можна казати, мабуть. Навіть треба, я би сказав. А, треба? Ну, тоді секс. Я осталась, можна сказати, без дому, як багаті жителі Донецької області. Ага. І ніякої допомоги в Києві, от я живу в год, я не бачила. В мене сталося багато змін різних в житті, і це було круто. Цього року вчився, але поки що найбільше цікавить анестезіологія. Но з другої сторони, устроюсь на роботу, хорошу роботу, а яка мені подобається. Ну, в принципі, працюю лаборантка, зарплата маленька, але зато потім, що мені завжди подобалося. Цього року я грав на контрабасі. Я, в принципі, професіональний музикант. Вчився. Де саме, на кого? В Білій церкві на ветеринара. Я відеоблогер. А про що в тебе ютуб-канал? Ну, рушинг і всю, ну, свою життя знімаю. Тобто ти лазиш по крипу? Ну, так, так, так. Як тебе називається канал в ютубі? Саша Шапка. Ми тобі зробимо рекламу. Так? Да? Ого, спасибо. Я виступала з концертами по Україні, по Європі і Америці. І дуже-дуже багато подорожувала. I live in retirement. I just finished my job after 17 years with a humanitarian agency as a risk manager. Цього року я вступив на військову кафедру. Захотів стати офіцером української армії. Спортом зайнявся. Боксом. Ну, згодом, я розбудовував спільноту сусідів. Я живу на Старому Подолі, і у нас там є багато проблем з забудовами, всякими мудаками, мафами. Ну, мафа – це не завжди, до речі, погано. Чого ви досягли на цій ниві, на цих нивах? На цих нивах? Чорт, я маю думати за це. І може ви пішли в спортзал, чи можливо ви купаєтесь в басейн? Ну, будь-що, що ви б відмітили цього року, що було хорошого. Так, я дійсно пішов в басейн. Вчора був конкурс авторської пісні і поезії серед студентів. Що я досягнув? Почнемо з дивану. Ой, блін, точно, я кровать зробив нормально і лежалово. І цей рік в плані фінансів, в плані моїх власних, в плані професіональному він був досить непоганим. В емоційному плані він був жахливий. Знаєте, цей етап, коли ти дорослішаєш і відчуваєш себе вже трошки іншою людиною, це було в 16-му році сталося. Діти мої, у мене їх сімеро. У мене зараз 5 студентів, і теж 2 поступили одразу на бюджет. Ну, цього року я співпрацював з Гідоном Кремером, наприклад, і працюю в його оркестрі. Які дахи ти підкорив цього року? Шпиль на Майдані, потім Московський мост. Я працюю в новому оркестрі «Віртуози Києва», там, де зібрані найкращі оркестранти України з диригентом. Номінантом на премію Греммі Дмитро Яблонський. Well, we can tell you that for ourselves the year has been very good. A little travel, a little work, some achievement, a lot of reading and understanding. However, for UK a very bad year. A very bad year. Yeah, Brexit. Because Absolutely. Of Brexit, it is the worst possible thing that Britain can have done. Сесію здав. Тільки що, до речі. І я створював по Фейсбуці з подругою Ольгою Закреською 2,5 роки назад ще, але зараз в цьому році інтенсивно так от гуртували, там робили якісь офлайн вже двіжі. Ми знімали нелегальну рекламу такими крючками. А чого ви би хотіли досягти наступного року? Якоїсь самореалізації, ще більше реалізації, якийсь, може, свій проєкт? Я б хотіла продовжити займатися гумором. Я дуже багато грала в КВН. Хотілося б для себе. Абсолютно. Я саморозвитком займатися надалі. А ти що би хотів досягти наступного року? Получити стипендію. I would like to find a new job and I'm looking for short-term contract so that we can travel. В плані більше підписників, як би, ну, улучшити свій монтаж, щоб перестали стріляти. Такое. Ну, вернуться домой не знаю, потому что это там люди не хотят, чтобы Украина туда возвращалась просто. А що б ви хотіли досягти наступного року? Кращого фінансового зростання. Англійську добре вивчити. Можливо, десь за кордон з'їздити, попрактикуватися. Ні, ну скажіть, щоб більше було людей там, більш активних людей, скажімо, бо у нас вже в групі понад 2000 людей.
Але є така пропорція, там 1:9:90. Там один там створює контент, 9 взаємодіють, і 90 такі пасивно активні, ну такі спостерігачі. Настільки мене виснажив емоційно цей рік, що я просто хочу якогось спокою, я хочу чогось нового, якогось, в принципі, щастя. А також дуже хочеться миру у світі, в Україні, повсюду. Вух! За даними компанії Google, у 2016 році серед найпопулярніших в Україні пошукових запитів були ось такі запитання. І ми вирішили відповісти на найголовніші для українців питання просто зараз. Чому я не подобаюся хлопцям? Тому що ти скурвилася, Надю. Чому не можна грати весілля у високосний рік? Точно не пригадаю, але здається, це якось пов'язано із квантовими обчисленнями. Чому чоловіки люблять, але не одружуються? Ну так високосний рік же. Як вийти заміж? Дівчата, та дочекайтеся ви вже нового року. Як правильно цілуватися? Потренуйтеся на котові і все у вас вийде. Навіщо коту вуса? А ви їх у бік трохи відігніть і тренуйтеся далі. Чому коти бояться огірків? Ви там що, цілунками вирішили не обмежуватися? Навіщо потрібні чоловіки? А й справді, якщо є кіт і огірок? Чому так сумно? Ого, то вам при цьому ще й сумно? Навіщо ми живемо? Щоб жартувати про Липецьку фабрику. І співати новорічну пісеньку у карнавальному костюмі Липецької фабрики. В серпні наближається, в жовтні наближається, в грудні наближається, в січні. Весь світ чекає мене перший рік, його Петро нам вкотре перед рік. Наближається в травні і знову по колу. Наближається в липні, наближається, в серпні наближається.